стала добою, країна моя, та за життя аж до смерті, проти орди і за власне ім'я, вміло, сміливо і твердо. Рватиме люто її на шматки, в битві не втративши віри. Ми пам'ятаємо гулаг, Соловки і заслання до Сибіру, не забувається наш геноцид, в спогадах Голодомор. Того ніколи і ніхто не простить. Знаємо червоні терори. Ми пам'ятаємо про куркулів і про загони колгоспи, і про УПА, і про біль матерів. Ні, того більше, ніж досить. Та ще додалися Буча, Ірпінь і Маріуполь, Одеса, Харків, Ізюм для нових поколінь спогадів більше принесли. Хай же той кат тепер в пеклі горить, всі його слуги і солдати. Кажуть вони, можем все повторити, зробимо, можем вас здати. І воз'єднається наша сім'я, та від Луганська до Львова. Змовкне кремлівського писк солов'я і залуна рідна мова. Як би той ворог тебе не вбивав, далі жива Україна. Крила розправиш на фоні заграв. Феніксом встанеш з руїни. Підла, отруйна ворожа стріла опору твого пізнала. Згине навіки імперія зла. Ти проти неї повстала.